Питання проєктування та будівництва храму Православної церкви України в Олександрії винесли на загальне обговорення. Його ініціював міський голова у соціальних мережах. Керівництво міста пропонує звести храм у театральному парку, що знаходиться між трьома історичними будівлями – Олександрійським театром, будинком Дмитра Чижевського і колишньою земською управою, де зараз працює Центр дитячої та юнацької творчості. Театральний сквер, в якому там центрі знаходиться об'єкт, який ми вже декомунізували. Мені здається, хороше місто для того, щоб попрацювати з Міністерством культури, для того, щоб отримати всі погодження. І в разі, якщо олександрійці будуть підтримувати таке рішення, я вважаю, що вони повинні сказати своє слово, потім розпочати проєктування і будівництво.